Обстрілів на передовій побільшало. Минулої доби противник 18 разів порушив режим тиші. Гатив по всій лінії фронту. Гучно було, зокрема, на Маріупольському напрямку. Заборонені міни летіли й у бік Новотошківського, Новгородського, Луганського та хутора Вільного. Один військовий загинув, ще троє отримали поранення. А сьогодні неподалік Катеринівки один армієць підірвався на протипіхотній міні. Стан його здоров'я тяжкий. Про це повідомляє штаб Об'єднаних сил.